No dobry, dneska już jest wівторок, to 18 sierpnia 2009 roku. My w mieszkaniu pana profesora Iwana Krasowskiego. Так. Panie Iwane, будьте добрі, powiedzcie mi, коли сте вродив і де? Тільки я вас дуже перепрошую, я буду говорити літературною мовою, добре? Добре, а я вам буду задавати питання по-лемківськи. Добре, згоден. Ну, я народився 22 жовтня 1927 року в гарному селі мальовничому по дорозі з Риманова до Яслиськ над річкою Табір, село Дошно. Це Щаніцького повіту, східня Лемківщина. Я знам, бо то сусіднє до Баутянки і до Волтушови. Так, до Волтушови ми ходили до церкви завжди, до Баутянки теж. Наше село було центральне парохіальне, парохія була в нас в селі. А дочірна то була Баутянка і Волтушова. Десь раз на місяць, чи як відправлялося в Волтушові? В Волтушові в Баутянці другу неділю, а в Волтушові третю раз в місяць. Ага. Раз в місяць, а то решта в Дошні. То та церковця в Волтушові була дуже маленька, правда? Не дуже маленька, така нормальна була церковця. Як я приїжджав в 60-му році до Польщі, то вона ще стояла. Трудно мені вірити. Я думав, що повинні її розібрали. А потім її розібрали. Дошнянську раніше розібрали, Дошнянську ще десь в 52-му році розібрали, а з Волтушови пізніше розібрали церкву. Угу. То цікаве, перший раз таке чую. Так. І то. No także z 27 roku, mi tata był 17, też znam, że jste 10 років молодший. 10 років молодші. Чи сте мали до чинення дашто з різьбом, чи то вас не тягло? Я з різьбою особисто не мав до чиніння, але мій тато з Вільки, з різьбарської родини, Так. то він різьбив палиці, потім вуйко мій теж різьбив якісь ведмедів, орлів, таких продавав у Риманові строю. А я особисто не різьбив, я не мав часу, бо я вчився, я ще малим, скільки мені тоді було в 40-му році, 23? 17 років, ой, не в 40-му. Да. 13 років тоді. Як ми тут, так, бо це ще було там, в Польщі, то я пішов до Криниці вчитися в 40-му році. То я не мав часу, бо навчався в Риманові місці, я вчився в середній школі. Потім поїхав до Криниці вчитись, наступила війна, я не закінчив її, цю Риманівську школу, а пішов до Криниці, до Української вчительської семінарії. Там вчився я до 44-го року. Прийшов і почалася оця трагедія. А де сте ночували в Криничі? Як сте там? Я жив деякий час в Ренесансі, а довше, потім, пізніше до кінця, в учительській колонії. Я вже тепер не пам'ятаю, яка вулиця, але тут біля Кепури, вверх, і йшли до учительської колонії. От там я жив. Чи в околицях Криничі були лемківські різьбяри, що дашто приносили? Були, лемківські різьбари були, в самій Криниці були, і навіть переселився до Львова з Криниці різьбар Фіголь Антін, він помер уже, такий досить непоганий різьбар. Ото він тут, А що він різьбив? Не знаєте? Він різьбив переважно тарелі, художні, плоску різьбу переважно різьбив. Але тут уже коло різьбарів наших з Балутянських і з Вільки вже навчився і круглу різьбу, і різьбив круглу різьбу досить. Чи він може мешкав дати коло монастириськ пізніше? Бо дуже люди з Криничі там на монастириськах. Там було багато. Він, я не знаю, він мешкав десь там мешкав в Підгаєцькому районі деякий час, а потім переселився до Львова, до різьбарів. Także w Krynici można było widzieć za Німча лемківську різьбу на продаж. Була. Ну, сама Криниця це, безперечно, дуже гарне містечко, курортне, мальовниче містечко. То таке враження мені залишилось на все життя дуже гарне про Криницю.
А чи при такого примітивного маляра Епіфана Дровняка сте Ну, чули та тоді? ми його, я 3 роки його кожен день зустрічав. Він коло нас, коло кольоні малював завжди. Ну, видите, я то не Давав знав. нам образці. Ну, але тоді ми так не оцінювали його, як тепер. Так що тримав деякий час, а потім десь загубилось, та й все. Хлопці наші вміли з ним говорити. Я не вмів говорити з ним. Я тут так тільки, як кажуть, психологічно відставлення розумів, що він хоче, коли радіє, коли щось хоче, коли щось просить. А хлопці вміли просто говорити, якось зрозуміли його. Чи було трудно його зрозуміти, що мав... Трудно, він такий дуже шепеляв, дуже незрозуміло говорив. Ну, я кажу, що окремі хлопці наші його добре розуміли і говорили з ним. Кажуть, що це було bardzo просто, якось підрізати йому під язиком, і ми б тоді, вже тоді не знаю. Може. Дуже цікава людина. Дуже, як прийшов раненько, взяв з собою якусь канапку, перекушував на обід. Так до вечора він сидів і весь час малював. Він багато малював. Мені страшно дивно, що він малював такі, крім таких просто образців святих, він малював будинки дуже складні, вілли малював, церкві. І що мене дуже дивувало, я вже тоді дивувався, що ні лінійки немає, ні такого якогось циркуля, щось таке. А так просто рукою, олівцем сюди-туди і робив, і такі прості, такі дуже-дуже складні лінії. Аж пізніше, коли вже приїхав з Польщі, з Криниці, подивився на його картини, мені пару картин подарував Григорій Пецух, а потім я їх передав, ці картини, подарував Вітруку, у нас такий був дуже славний колекціонер. То аж тоді я дивився на ці картини і дивувався, як він це вмів зробити. Не був ні інженером, ні техніком, ні професіоналом, маляром, а так, ну, особливо ці будинки. Він так вмів поєднувати ці властивості скла, бетону, заліза, так що дивишся, як на живе ось його малюнок. Я мав багато його альбомів, матеріалів, але потім з Києва оце письменник Слабошпицький сказав мені, що готує книжку про Никифора Дровняка і хотів би матеріалів додатково. Я йому цілу таку невеличку валізку тих матеріалів передав. Ну, я йому то позичив на певний час, але то вже кілька років він не віддає. Ну то, як не будете просити, щоб вернув, то, напевно, його ніколи не будете видіти. Можливо, і так. Та шкода мені, якщо він не віддасть. Але я котрийсь час буду в Києві, може, або він тут буде, то я йому скажу. Дайте йому скоро знати, бо такі речі, ну, Епіфан є дуже близький для нашої культури тепер, він знаний по цілому світі. Та шкода, щоб що до Гнеска перетривало, щоб воно пропало. Так що ми там годинами сиділи біля Никифора і дивилися, як він то малює, так що я дуже-дуже добре його пам'ятаю і дуже здорово. Повідають, що дуже не знаємо про нього з його минулого, де він був, де він ще то міг навчити, що щось, десь він мусив, хтось йому мусив показати ту технологію. Є, видите, я чув в Польщі, і я навіть в одному журналі була стаття про Никифора, і там була, що його покровителем і вчителем був маляр Т. і крапка. Так. І мені сказали, що він, Никифор, є сином Турина, маляра, який довший час жив в Криниці, там відпочивав. Батько маляра Романа Турина зі Львова. І тому оце Турин, кажуть, сказали мені це в Польщі, тому Турин першим його відкрив і дуже ним займався, і йому робив виставку в Парижі і у Львові, і популяризував його твори. Роман Турин, тому що це був його брат Роман Турин. Ну ні родина Туринів, нічого. Я один раз, як писав про Никифора статтю до журнала «Народна творчість етнографія» в Києві, там і виставку його робили з Вітруком і тут у Львові, то я старався через родину Туриних щось знати. Абсолютно
відмовились щось відповідати на це, вони нічого не знають. Ну мені в Польщі люди, поважні люди говорили, що це точно так. A czy ta rodzina Turynów przeżywała w Polsce? У Львові, У Львові. саме Турин, художник. Навіть по війні? По війні? Так. Він недавно, десь в 60-х роках помер, чи 70-х, Роман Турин, художник. І мені просто сказали, що ви не дивуйтесь, пане, тому що Турини – це така міська, дуже культурна людина, митці, малярі. А Никифор – це жебрак був, він був бідний, і вони душею то чують до нього близькість, бо дійсно родинна кров. А так, фактично, вони це скривали і ніде не признавали. Także to Roman Turyn to był tak jakby syn того маляря? Та якби брат маляра. Aha, a Бо батько Турин, батько художник. Романа. Це і батько і Романа, і виходить батько Никифора. A nie знаєте, як się nazywał imię того А я Turyna? десь мав записаний, я зараз. Aha, i він там перед війном Він там відпочивав дуже часто, довший час, і ця Євдоха, мати Никифора, там була робітницею, домашньою робітницею. Вона, хоч і була така шепелява, не могла й говорити, як слід, але, кажуть, була гарна. Ну і він так помаленьки і dobrał się do niej. добрався. Dobra, to ciekawe. Także Niemcy wtekły z Krynicy gdzieś w 44, tak? В 45-му. Na początku 45-го, На tak. початку січня 45-го. I wy wtedy to вернули назад до Мів? Я ж раніше вернувся. Я ще вернувся між весною і літом 44-го. Тут в мене якраз до нашого села прислали такого гарного молодого священника Богдана Семківа. Ми з ним подружили. Я навчився дякувати, співати, бо дяка нашого. Я вчився з його дочкою в школі, він мені завжди співав, вчив мене. І коли я мав десь, може, 12 років, я перший раз апостола читав, він мене то все навчив церковнослов'янською мовою. І коли прийшов молодий священник, наш дяк тоді був, німці його забрали в окоп, дяка в селі не було. Я відважився і на Маївці, я проспівав Маївку, він тоді дуже зацікавився. І далі мене вчив дякувати, казав, що мене на священника пошле вчити. Але через кілька місяців польські банди підпільні вбили Богдана Семківа. Дуже мені жаль, бо ми з ним надзвичайно щиро товаришували. Ну, я потім, після того, як переїхали ми переселились в Україну, поступив в Теребулянський культосвітній технікум, закінчив бібліотечний відділ, працював трохи завідувачем районної бібліотеки в Микулинцях, потім поступив в юридичну Львівську школу, закінчив юридичну школу і поступив в університет. Початково на юридичний факультет, бо не треба було здавати великих екзаменів після юридичної школи, але вже з першого курсу, закінчив перший курс юридичного, попросився перевести мене на історичний. Ну, перевели мене, я закінчив історичний, то, що я дуже хотів. І вже дипломну роботу я зробив в університеті на лемківську тему, селянський визвольний рух на Лемківщині в 17 столітті. Написав, я знайшов матеріали про цього нашого збійницького отамана Андрія Савку. Потім опублікував ці матеріали, захистив успішно цю дипломну роботу. Після цього я часто виступав на конференціях, особливо етнографічних конференціях. І один раз до мене підступив такий поважна людина. Це був член-кореспондент Академії наук з Києва, з Інституту мистецтвознавства, фольклору, етнографії, Гуслистий. Ой, як його ім'я? Прізвище Гуслистий. І запропонував мені, щоб я йшов до інституту в аспірантуру, щоб кінчати. Я дуже швидко це закінчив, здав екзамени, написав кандидатську дисертацію, почав докторську писати. Але
через те, що я друкував статті в заграничній пресі, я дуже мав багато неприємностей через це. І один раз мені навіть секретар обкому Маланчук, такого москофільського напрямку, запропонував, щоб я не писав про лемків дисертацію, а щоб я написав реферат такий суворий, критичний про митрополита Шептицького. Каже, через тижнів-два я вам вручаю, через місяць, що цей реферат буде захищений на дисертацію. Я відмовився, казав, що я не маю відваги і права про таких великих людей писати критичні статті. Ну, раз так, то ви ніколи лемків своїх не захистите дисертацію. І дійсно, вони мені заборонили, крутили. Я написав дисертацію, до захисту не допускали. Кость Гуслистий в Києві помер. Мене дали тоді до Львова під керівництво Юрія Гошка. Юрій Гошко колись раніше теж в КГБ працював і був з ними в зв'язку. І я щось відчував, що щось сталося. Мені не допускають до цього, до захисту. Аж коли вмер перед смертю Юрій Гошко, мені признався, що мені заборонили КГБісти тебе допустити до дисертації. Takže ona do dneska nie je vypublikovaná? Я не захищав її. A i маєте її? Маю. Рукопис? Маю. Я колись навіть сміявся, каже, якби хтось хотів, то б я йому дешево продав би. Закінчена дисертація і цей автореферат, і все зроблене. A не варто її показати світу через інтернет? Я не знаю. Я її потім з неї робив матеріал. Це була дисертація «Матеріальна культура Лемківщини, Галицької Лемківщини». Вона була передрукована в Свиднику, в цих збірниках наукових, а потім в цьому двохтомнику в Америці. О, розумію. Лемківщина. Та я вже задоволений був цей. А докторську дисертацію я зробив прізвище Галицьких Лемків 18 століття. Це я опрацював 300 томів Йосифінської метрики. Помагав мені професор Редько, Юліан Редько, бо він теж цим займався, прізвища українців взагалі. І Павло Чучка з Закарпаття. Я зробив роботу, але потім оказало, що мені. Ну, вже коли в 90-х роках, коли вже Україна заснована була, повстала українська держава, то мені пропонували повернутися назад, передати в наукову частину, то мені пропонувала Академія наук, художня Академія наук. І що я без всяких цих захищуся наново. Але я не захотів, думаю, я вже старий, скажуть, що я купив за гроші, бо тоді дуже було таке, що, Можливо. Що купляли, дійсно платили. І я так і не дав до захисту. Але зато я маю багато друкованих робіт, там статей, рецензій, нарисів, маю десь 1500, книжок 40 маю. Знати о тим, що про прізвища Галицьких Лемків я через Олега Іванушева дістав дозвіл від вас, щоб посканувати і пустити світу на інтернет. Я чув, мені Іванусів чи хто казав. Я і пізніше переробив і на польське, щоб і латинко можна було прочитати. Добре, дякую. І маю дуже питань від людей, що дякують, що перший раз видять свої коріння на папері написане, що з яких селах. Ну, це така робота нічого. Головним чином, що вона на архівних матеріалах і точно зроблена. Так. Абсолютно. Там нема жодної якоїсь такої доповнення поза наукою, поза архівами. То точно. Я 2 роки тому був в тим архіву на Соборній площі, де ті йосипінські книжки є. І направду, там є велика колекція того, і доступне, хто хоче, може собі дістати. Гарні речі. Гарні, але до того, хто знає добре польську мову, бо це писарі 18 століття, то так скорописом. Я то знаю добре, то мені то було нетрудно. Але потім деякі мої колеги
хотіли свої села подивитися, я з ними пішов, показав, вони читати не можуть, то я й мусив слово в слово все прочитати і сказати. Znate što? Ну. Za to, że telefon dzwoni do Doszna. Кажете, że świadczennikach byli Polacy w 45 roku. 44. 44 ще. Знаме з якого села то ті банди приходили до вас? Це з Лубатової і з Лубатівки, там сусідні села. То було чисто польське село? Чисто польське. Бо останнім селом Лемківським було Вілька, таке маленьке сільце, там батько мій з Вільки. А зразу за Вількою то вже Любатова, вже чисто польське там. Любатова, Климківка, Любатівка, Івонець-Здруй. Все польське там. І чи вони часто ж тоді так райдували по наших селах? Райзували. Там нас рабували. Не вбили більше нікого. Порабували кілька господарів багатших і поранили в руку Стефана Бурдаша, мого сусіда. Ось, а священника вбили. І то так, щоб ми з ним разом дружили зі священником, він спав у нас в хаті. А тоді якраз кажете, знаєте, якось так тихо, нічого поганого не чути, а певно, що йому трохи хотілося, жінка молода, сама там вагітна на той час, і йому шкода цього було, каже, піду додому, переночую вдома, я думаю, що нічого абсолютно боятись нічого не буде. І пішов, якраз цю ніч прийшли і застрелили його. Я би ще йду з Штефаном Крищаком, він з Баутянки. Так, то я знаю, я вчився з ним в Криниці. Powiedział, że jak już wyjeżdżali na Ukrainę, to kotre starsi ludzie odmówili iść, tam się powieszali. To він powiedział, że pізніше w 60-tych rokach, jak він tam był, pytał się ludzi, to кажуть, że tych starych naszych ludzi powbijali tak samo. Так, на Вільці таке було, вбивали. З Дошна ніхто не залишився взагалі, всі поїхали. А там хтось там залишався. Добре, także w 45 roku маєте сам раз 18 років. Так. Що пам'ятаєте, я читав десь чи з родинних оповідань, że щось 3 села зараз взяли до купи, так як Wołtuszowa, Bałutянка, і всі 3 нараз пішли до станції Worobliku, поїхали на Україну. А że скоро якось 3 хлопців на роверах пішло і знайшли то село Теофіпілка, польське село коло Козови. Так, був я там. Że wybrali sobie to село, że tam підуть мешкати. No дуже люди się obawiało, że ja czuł, że to різбяри втікали, zanim Ну, різбяри головним чином поселилися коло Бережан в Гутицьку і в Підгаєцькому районі. Там Почмайстрівка, чи як там хутір, там поселились, але він вже цей хутір не існує. Бо виїхали звідти, виїхали до Трускавця, до Гутицьк, до Тернополя, до Львова, пороз'їжджалися. A czy nie było takich, którzy skoro powtікали жити над Чорне море? Ні, там був такий Орисик, що ще десь в 40-му році, чи 41-му втік на Україну. То він раніше він в Підгаєцькому районі жив, ну а потім його вбили ночі. Навіть жінка не знала, через рік його знайшла труп в Криниці. Дуже гарний різьбар був. Ну а потім цей вбивця, що його вбив, сидів в тюрмі, потім вийшов з тюрми і десь його люди на залізничній станції штуркнули під поїзд спеціально, і поїзд його переїхав по вбивцю. Чи то тот самий Орисик, що я чув, że... Орисик – це син цього славного Михайла Орисика, найбільшого різьбара. Він мав 3 синів – Івана, Андрія, Стефана, і 4-го мав ще, який до Німеччини поїхав, а я його не знав. Чи тот батько Орисик ти ще знайшов на Україні? Так, теж. Трохи жив, він недовго жив, бо він десь в 61-му році помер на Україні, в Гутицьку помер. Бо тепер Оля Бенч хоче там пам'ятники поставити з білого мармуру. Раз про цього Орисика мова йде. А кого тато мені повідав, що вирізбив
якийсь там портрет Сталіна, а на другий день вже його наші в студні. То це його син, і що я кажу, що його вбили. Йому замовили портрет Леніна і Сталіна. Ага. Він прийшов і в селі признався всім, що таке замовили. Йому сказали, йди різьби, дістанеш гроші, то ще горілки вип'ємо. І він пропив з ними. Цей портрет зробив, пропив, і тут його вбили і колючим дротом задушили і кинули в студню. То був син того добре знаного. Та добре знаного сина, старший син його. Андрій потім помер, молодший помер в Трускавці. Стефан весь час хворів, він дуже мало різьбив, теж був гарний різьбар, але мало різьбив. Теж вже помер. Так що Чи ви такої о тим писали писав, про Орисиків я писав, маю. і про те, як він згинув? Теж І писав. чого? Так. Ага. Добре, цікаве, бо наші люди тут мають тяжке Ну, життя. як ви маєте, я, по-моєму, вам давав цей бібліографічний довідник про Мам. мої друковані праці, то Мам. там є і про Орисиків Ага. праці, то можна десь знайти при можливості в журналах чи в Добре, оповідьте мені трошки більше, що пам'ятати з 45-го року. Як там люди між собою бесідували, що робити? Там були якісь агенти, намовляли наші люди, щоб йшли на схід? Ну, видите, нас на схід не везли, нас привезли з зборів і приїхали по нас селами, приїхали. Правда, що перші дні ми були дуже зажурені тим, що хати, всі двері були познімали, рами від вікон, скло, то все. І такі нам дали пустки в жахливому стані. Їсти не було що, але вже від перших днів ці місцеві галичани почали нам зносити ці двері, ці вікна, допомагали нам це все зробити, то картоплі нам принесуть, то молока. І так по тому ж жилися і було добре в дальнішому з галичанами. То ваш поїзд чи транспорт приїхав до Бережан? Наш транспорт селодошно поділили на двоє. Одну частину завезли в Потутори коло Бережан, то вони поселились в Будилові, а другу частину привезли в Зборів, то вони поселились в Малій Плавучі і в Будилові. Перейшли теж. Потім зустрілися. Ага, добре. Але всі тошняни приїхали тут. Плавуча, Будилів, ну і кілька сімей поїхали в Гаї Ростоцькі, туди там, де і Максимович поселився. А де то був? Михайло мешкав там коло Зборова. А За Зборовом, Заложці. Так. Заложцях. Я там був у нього в хаті. Та це був Василя już, Гостя сина. в мене. Ні, я був ще в Михайла. За Михайла? То коли то було? Так, в дерев'яній хаті, а потім приїхав, хотів книжку цю взяти, а виходить, що книжка в дерев'яній хаті згоріла. Так сте чули, так? Так. Я ще ніколи не довідав, що ще Сказав стало з мені тим. цей син, що хата згоріла, а книжка була десь мурована в стіну. О, каже, ми ж то не знали, він помер і згоріла хата, то ясно, що і книжка згоріла. А душнянську книжку я потім знайшов, Дошну, Балутянку і Вільку, то я маю. А де сте їх нашли? Ну, та церковник, я ж їх перевозив фактично, дав церковнику, церковник помер, а його родина забрала там десь коло Тернополя. Я шукав, знайшов слід, де вони. Прийшов, попросив, щоб мені віддали, ні, не віддадуть, вони будуть тримати. А потім щось їм в душі змінили свій погляд на це і написали мені записку, передали, щоб я приїхав, дадуть мені книжки. І дали мені. І маєте їх до Гнеска? Маю. Я маю копію, ксерокопію через Олега. Так. Вони були скановані в Києві чи де. Так, брав, я їх возив в Київ сканувати. Так.
хтось мене просив другий так само, теж ми ще поділили тими коштами, пам'ятам. Я їх мам навіть до гнезка на комп'ютері. То там було і вілка, Вілька, Бавутянка, Дошно. вороблик так само там був, я думав. Ні, Воробик ні. Була посада Риманівська, Дошно, Вілька, Бавутянка, Волтушов. Ага. Так, я в межичасі знайшов других. То по цю посаду там було кілька лемківських родин. Посаду то я подарував цьому Смерецькому. В Риманові здоров'я він дуже мене просив, каже, ми не маємо Ринау, то я йому посаду подарував. Оригінал? Так, оригінал. А Дошно, Вілька, Бавутянка я залишив. Мені Добрий. треба. Я знайшов чоловіка, котрий як скаут йшов з рюкзаком через Дар'ю. І смотрів, там вітер картками дмухав, а це була книжка тих, котрі померли в селі Дар'ю. А Дар'ю то недалеко від Волтушова. Так. Takže po kserokopiju mi zrobił цієї книжки, то теж її мами. Так. Так, то старо, 200 років мають записи. Так. А це не метрикальна, тільки ті, що померли. Так, а я маю ті, що народилися народжені. Добре. Takže Ну і я оце закінчив університет, я там говорив про це. Зразу я поступив на роботу в історичний музей старшим науковим працівником. Працював там щось 12 років, а потім перейшов туди будувати скансен. Музей етнографії, там вже 18 років був завідуючим науковим відділом. Ну, кожну хату повинен я був оглянути, скласти протокол, закупівельні акти на вчену раду, так що все проходило через мої руки. І тільки коли вже розібрали, пронумерували там бригада будівельна, тоді перевозили матеріал і вже будували будівельники. powiedzcie mi, odkąd przyszła ta думка, że nam Lemkam z Bałutянки, z Wilki trzeba iść na wschód? Чи прийшли та те, що намалювали? Чи Справа в тому, що зразу, як вступили Радянські війська. російські війська радянські, зразу почалися ці напади польських банд, напали на село Синяву, там вирізали щось 35 парубків і дівчат. І зразу сказали ці повноважені радянської армії, що ви подумайте над цим, виїжджайте на схід, там будете в безпеці, бо тут вас знищують, тут вас побивають всіх. І так, трохи людей погодилися, а решта вже мусили раз сусід годиться, то що я буду залишати, щоб мене тут вбили. І так. Także prosiliście радянських офіцерів, щоб якось то ешелони організувати і побрати день, коли йти на потяг? Ну так, вони нам помогли трохи ці села, що недалеко станції, там навіть давали свої вози, там перевозили декого. Ось, а ці дальші села, я знаю, що через наше село там і поляни, і інші села від Духлі. То як могли, так що не міг на возі, не мав воза, то на плечах і на станцію, і там їх вагони запихали разом з коровами, хто мав корову. А військової охорони не маєте ніякої? Не мали змоги. Там умовно була охорона, але вони не мали часу, вони ж воювали радянські. То сказали, якщо ви маєте свою зброю, то охороняйте, бо ми там були, то тижні, місяці на станції, поки нас вивезли. То хлопці мали автомати, то якісь там пістолети, винтовки, то так трохи охороняли, але все одно поляки нападали ночі, крали коні, корови. Чуєте про той потяг, де десь на кінці останній вагоні з Вороблика були коні, якось і трохи? Так, відчепили і залишили. То робили всякі комедії жовтики. А що то був за ешелон, з якого села тоді їхали? Do tych chłopci były odkal? Że do dneska nie znamy, co się z nimi stało. Я десь мав записано, але знав. Proto pisał, jak się nie mylę, to był to
Кирпан. Був такий Кирпан Ярослав з Львова, він пішов. Кирпан Іван був, він тут помер у Львові, він із села Кам'янка. З Кам'янки. Ага. Мабуть, він мені розказував. Chyba tak, bo ja думав, що Завадка Риманівська. Мабуть, він мені розказував, Кирпан. Я tu widzę taką maleńką kniżeczkę opisywana, tak jakby na maszynie do pisania pisana. Так, так. I tam było o tym napisano Kyrpanom. Ciekawe. Так, зруйноване гніздо чи що таке. Так? щось таке. Nie macie czasu premiernika. Я не маю. Але це і друкує, передруковує її журнал Лемківщина в Нью-Йорку. Tak? Так, передруковує. Ну, вже там 4 чи 5 Частий? статей було часто. Aha, dobry, to ja tam mam to ja zazdrę. Так, що можна звідти взяти. No dobry, także ste przyjechali tu. Вернемо трошки до традицій наших перед війном. Може, даш то який опис весілля, опис Ви кстин. видите, відразу радянська влада і ці стрибки, що тут закладали, і взагалі радянська влада, були дуже неохочі щодо традицій. Дуже нам навіть забороняли ходити на вечорниці, співати. Тобто все було є в селі хтось, немає нікого, ну то зійдемося, то поспіваємо трохи. То було дуже трудно. І направду мені прийшлося, я тоді в 50-х роках сам один, ну трохи мені Петро цей Когут допомагав тим, що він писав. Ну він більше писав до цих русофільських видань, то на нього таких не було нагінки. Календар Левкосоюзу. Так, Лемкосоюзу. А я так або в Чехословаччині, або в нашому слові, або десь в Югославії, ці українські журнали, то я мав дуже багато клопотів. Ну, але все-таки вдавалось там-то надрукувати. Ось мене часто викликали і лякали, але я собі з цього нічого не робив. А щодо весіль мені самому дивно, що зразу, але то не можна було. То так, то скрито, шито. І тільки я знаю, що один за весь мій побут тут в Козівському районі, коли я був, за весь час, тільки одне було лемківське весілля, Бедли Костя видавав свою дочку. Але я тоді не мав ні техніки, нічого не міг записати, то я тільки так послухав і дещо собі по тому слова писав я статтю про лемківське весілля, то використав ці слова, які там співали. А то все заникло. І то так аж по тому десь в 60-х роках в Тернополі створили десь якийсь гурток лемківського хору, якийсь невеличкий хор там-то. І ми вирішили у Львові створити хор. І вдалося нам аж в 69-му році створити цей хор. Ну, а що стосується такої суспільно-політичної роботи, громадської роботи, то мови тоді бути не могло. То вже аж як пішла ця полегша, Горбачов, і то ми в 1988 році зуміли створити товариство Лемківщина. То нам допоміг письменник Ростислав Братунів, він сам з Волині, ну дуже нам багато допоміг. Створимо Лемківське, створимо, потім цей Еммануїл Мишко, навіть в його цьому фонді, ми там збиралися і створили. То фактично першими цими організаторами то все-таки було цей Когут Петро, я і Соленко. Ну, то потім Швягла до нас приєднався з Завадки Риманівської. І то так такою боязкістю Кищак дав членські внески 10 гривень, і цілий рік я його просив, та напише заяву, щоб я зареєстрував. Я не знаю, що там партія скаже, не хочу, не можу. Аж потім через рік написав заяву, вступив в товариство, бо я кажу, я тобі назад даю 10 гривень, бо я їх не можу вписати, бо не маю заяви своєї. A powiedzcie, jakie trudności były w towarzystwie, które doprowadziły, że czas was się tak jakby oderwała od towarzystwa i założyła fundację doświadczenia Lempівщини? Виступили проти нас, що ми церкву будуємо. То з церкви почалося.
Że товариство таки не могло діяти? Вони не хотіли церкви. Купіть автобус, будемо їздити, будемо екскурсії робити, а церкві нам не. А чиї погляди то були в товаристві? Голови товариства? Ну, головою товариства до 90-го року був Петро Когут. Я був заступником, я тут все діловодство робив. Тому в 90-му році зробили збори і нас переобрали. Обрали вже Чабана і інших, і помаленьки пішли проти нас. Ну, найбільше проти нас був Чулик і був цей професор Щерба Іван Дмитрович. Котрий там є до Гнеска. Так, десь там. Бо там ще є Щерба Іван Омельянович, то інший. Ага. То не той, а той Іван Дмитрович Щерба. Ну, але потім помаленьки вони привикли до нас і почали в церкву ходити, ми церкву побудували. Ми ж тут зробили багато, видавництво організували. Це організацію бібліотека Лемківщини, об'єднання. Музей зробили невеличкий музейчик. Але є в кімнаті і в сінях, все-таки трохи там є. Ну і головне церкву ми збудували. А вони в товаристві не зробили, тільки засідання робили, там конгреси, прийоми. А ми собі робили роботу. Ну, але потім вони побачили, що все-таки. Так що тепер видимо фрукти вашої праці. Так. І тепер ми вже разом, вже добре, вже прийшов новий голова Ропецький, він вже з нами. І інші хлопці вже разом працюємо і живемо. А повторте мені ще раз, що були такі погляди, що пошто нам церкві ліпше сісти в автобус і собі поїхати на Лемківщину. Були такі вимоги. Я пам'ятаю, прийшов на засідання товариства, коли ми вже закінчили будувати церкву, а треба було зібрати ці тріски навколо церкви, того багато було. Ну, нас два чи три чоловіка, ми не могли це, ми хотіли товариство запросити. Навіть ми приготували гостину, щоб їх гостити. Я прийшов до них, ну і кажу, я маю до вас прохання. Я почав говорити, що просимо нам допомогти, зробити порядок біля церкви, то на пропозицію Чулика повернутися спиною, всі повернулись до мене спиною, говори собі до спини. Я кажу, дякую, що ви так до церкви відноситесь, все, та й добре, я пішов. Потім я подав заяву, щоб мене, бо я в правлінні був далі, в них в товаристві, щоб мене зняли з правління. Ну і нарешті, яким чином мені вдалося, що я вийшов з правління і став тут головою фундації дослідження Лемківщини. Так що ви до Гнеска не в товаристві? Я рахуюсь членом товариства, але не членом правління. Ага. Інше викінчав, як художник, іконостас і так решта в церкві. Ми групу наняли, сама група попросилась, що за $5,000 вона нам зробить це. Ну і ми трохи тут грошей зібрали, трохи нам Талпаш поміг, він тоді був генеральним секретарем. І якийсь там з Америки приїхав, я забув його прізвище, не Баб'як, щось таке. І переслав нам $3,000. І це нас виручило. А ми домовились, коли я був в Америці, то ми домовилися, що якщо побудуєте церкву, будуть вам потрібні гроші, то щоб це було легше, то ви зробіть акт, опишіть, на що вам потрібно, зробіть акт, скільки грошей, і поставте печатку і підпис голови, і пришліть нам, і ми вам гроші дамо. І ми так зробили, треба на іконостас 5,000. Ми якраз тоді 1,000 мали, то ми зробили лист і попросили, щоб $4,000 нам треба, що ж нам можете не всі давати, ми тут ще зберемо, але хоч половину, хоч 2,000 нам поможіть. А вони прислали листа в товариство, а тоді заступником голови був Чулик, він то все робив. Це дати там на іконостас, гроші нас просять. Відповіли їм, що борони вас Боже, бо вони гроші всі пропили, що мали бути на іконостас. Покрали і нічого їм не давайте, церква вже збудована. Ну, ці здивувались, нам відповіли теж листом, що такого листа ми дістали і не могли вам послати, бо правління не прийняло рішення про це. Я тоді їм відписую, що ви приїдете хтось,
то ви побачите, я вам документи покажу. Ми збудували за ваші гроші церкву повністю, але на іконостазам не вистачило. Ну, але зараз ми вже гроші. І вони написали, що вже після того, як приїхали до нас, подивилися, йой, та ми би за ці гроші одної бані не побудували, не то, що цілу церкву. Все, напишіть нам другого листа, ми вам гроші прийшли. Але ми вже мали на іконостаз гроші, вже нам люди позбирали, та я кажу, вже не будемо вас просити, вже хай буде так. А вони написали, що ми покрали. Ну, то було дійсно неприємно, негарно, але потім то все якось. Czy to się działo między Organizacją Obrony Lękівщини в Нью-Йорку, чи із Канади так само? Там, в Нью-Йорку, їх підтримував Мицьо. Бо я як приїхав в Нью-Йорк, мене запросив цей Гвозда Іван. Я приїхав в Нью-Йорк, мене ніхто не зустрічає. Ну, а ця там така чорна, ця чергова адміністратор, ну вона мови не знає, десь бігала і знайшла польку, якусь працівницю аеропорту. Ну і ця полька, я їй розказав то все, вона каже, niech się pan nie martwi, potrzymamy pana do wieczora, jak pan będzie głodny, niech powie, Przyniesiemy. to все. А вечір ми пана завеземо там до цього, де живе, хто мене запросив, Гвозда. З Сиракузи, чи як там то. Так. І заключимо договір з готелем, щоб вам видали найкращий номер на місяць, і з рестораном, щоб вас годували місяць. То все потім Гвозда оплатить за вас. Не турбуйте, що буде добре. Але справа в тому, що я там мав листа до одного Лемка в Америці, я його не знав абсолютно, але на листі був і його адрес і телефони. Я йому подзвонив, що така ситуація. Каже, не журіться, пане Красовський, я вам поможу. І він знайшов цю Марію Дупляк, і з нею домовився, і вона ввечері прислала Миколу, як його прізвище, цей, що був головою першого відділу в Америці, він вже помер. І він приїхав на аеропорт, вже темно було, і розвинув таку ленту, а там написано Красовський. Красовський. Ага. До мене. Зараз вас нашого. Так, і забрав мене, і там помогла мені. А цей, я подзвонив потім до Миця, і Мицьо не скривав цього, що Мицьо написав протест проти мене в журналі Лемківщина, чому ми фундацію створили і назвали Фундація дослідження Лемківщини, і в них є фундація, чого так само назвали. Кажу, а наукове товариство імені Шевченка хто називає інакше? Всюди воно називається товариство імені Шевченка. Але якщо десь дали йому додаткове ім'я, наприклад, там ім'я Шептицького чи Антонець Чехов, то вже не треба це ім'я повторювати, а інше. А фундація то є фундація, вона всюди буде фундація, є фундація. Кажу, ви мене приймете? Та ні, зараз я не маю часу, Великдень, там щось 2 тижні, ні, аж потім він зі мною зустрівся і признався, що він же з Чуликом, що йому Чулик написав, що я їду в Америку по завданням цього КГБ і щоб мене не приймали. І він зробив шум, цього намовив голову фундації, щоб мене не зустрічав. І цей мене тоді зовсім не зустрічав, аж приїхав через деякий час з Львів, перепросив мене, каже, я по-свинськи з вами поступив, пробачте, не гнівайтесь. Ну, але все закінчилось добре. Дупляк Марія мені допомогла, і цей Малиняк Микола, що мене зустрічав. І всі інші, я там виїздив трохи по людям, зібрали трохи грошей, я там лекції читав, зустрічі робив, в товаристві Шевченка читав я лекцію, дуже успішно пройшло. Я задоволений. А хто вам оплатив квиток на літака? Квиток мені повернули оборона Лемківщини. То ви все самі купили, а вони повернули гроші? Я купив, а вони повернули мені. То зато так видаває, що не знає, що приїжджати.
Так. No dobry. Byliście w Syrakuzach, który tak samo? Ні, не був. Nikoли, Не tylko був w New Yorku. Ні. W New Yorku. В Нью-Йорку, і там навколо Нью-Йорка їздили, там Йонкерші? Ліфтон. O New Jersey. Aha. Так, там був. Там я був навіть в цьому будинку, де Лемко Союз зустрічав. Я A w Jonkersi, na Jonkersewni. Так. Ну, там гарно, A задоволений. jak długo ste tam byli? Jeden miesiąc? Один місяць. Один місяць в Канаді і один місяць в Америці. A w którym roku to było? Dесь В Канаді 90? в 91-му, а в Америці в 92-му. A, to ste 2 razy їздили. 2 рази. В Канаду я їздив в вересні 91-го, а в травні 92-го приїхав до Америки. Ну, в Канаду мені запрошення давав Іванусів, там все в порядку, там то було на рівні. А в Америку голова, ой, вже забув прізвище. Іван, ну цей доктор наук. Возда? Возда. Він мені дав то все, а по тому відмовився від цього, а вже дав мені запрошення, вже дав в посольство, вже зробив, а потім чи вже в Америці мені сказав Мицьо, що мене обдурив Возда, бо казав, що тільки вам листа написав. Moja żena bardzo wierzy w Petra Koguta, że to чудесна людина. Він як людина непоганий. Ага. Я знаю, що я колись захворіла мені дочка, 3 роки мала хвора, треба молока. Я став десь в 1:06, пішов під магазин, черга вже на кілометр, щоб молока дістати. І десь 10 чоловік переді мною не стало молока, нема. А я стійки настоявся, вийшов на вулицю, а там репродуктор кричить, що ми перегнали Америку з молоком, маслом, у нас набагато то. Я такий злий прийшов, Когут, директор ресторану. Так. був. Я прийшов і там голосно, бодай ваш шлях трафив в Америці, з Америкою і з тим. Ну і там він почув, вискочив, Іван, не те, що ви робите, тут в нас на кожному кросі КГБ та вас заберуть. Я кажу, ну повірте мені, що я не маю сили стримати злость. Я 2 години в черзі зимою стояв і молока літри для хворої дитини не дістав. Я вам дам. Пішов на кухню, виніс мені банку, там то щось 3 літри молока і десь кілограм масла. Кажуть, скільки вам заплатити? Ні, беру, не можете для хворої дитини. І кілька разів так мене виручав, то я прийду там, то він мене вгостить, і в обід, і то погостить, бо були трудні часи. То я до Петра Когутова претензій не маю. То, що його син полковник чи підполковник КГБ, працівник був КГБ, теж мені зла не зробив, я його зустрічав пару разів, Петра Михайловича. То, що він був близький до КГБ, то я прекрасно знаю, але він мені лиха не робив. Ja z tym besiedував, nagrałem go 2 роки тому так само. І повідав мені, не знайдеш людини, котра дасть зле повість про мене. Бо я дуже, że не покаже, що він комусь кривду зробив. Бесідує до ним, що там таке і таке. Щось там кажуть, що в Криниці він жив, щось там проти українців дуже мало чого. Була така ситуація, що там воювали Качковський з просвітою, і там десь там щось там могло бути. Але щоб щось таке. Чи він Когутов до Гнеска? Не Когут, бо цей, коли він обрали його в цьому фундації, я був головою, а він був заступником. Я йому кажу, Петро Михайлович, давайте, якщо хочете, щоб ми разом працювали, давайте ми вас будемо сюди трактувати Когут. Ну на що вам Когутов? Ви вже знаєте тепер, що. Та то прекрасна ідея твоя, дуже гарна ідея, ти тільки що будуть сміятися, лемки, що. Кажу, хай тиждень-два посміються, та й все, та й перестануть. Так було там, де хтось там хихикнув, що це був Когутов і став Когут знову.
так як має бути. І та й все, а тепер привикли, і це дуже добре. Когут, і ми його тільки когутом трактуємо. Ну, Але так по офіційно в документах, напевно. документам, бо він когутов. Ясно, що він паспорт. А коли він став когутовим? Та як десь там служив, ці розвідці. Ще там, за війни, армії, там, за війни. йому це сподобалось. Там, може, цей писар якийсь, цей каже, когут, може, лучше когутов, то буде так. Йому сподобалось, давай когутов. А коли ти ще запознались з когутовим? Та десь давно, десь в 47-му році. Ми ходили разом туди в земну воду. Там ще тоді такий Ваврик був, русофіл, такий кандидат наук. З нами часом ходив, там Юрковський такий. Ну, я з ними жив досить добре зі всім, а я не мав з ними таких суперечок. Вони мені нічого злого не робили, я їм нічого не робив А злого. оповідьте мені трошки. Єдине, що мені зле зробив, це Донський і як його прізвище. Він в університеті працював, теж Лемко. Написали на мене такого великого листа, я десь маю, мені з обкому позичили, я попросив їх, щоб мені позичили, щоб я прочитав уважно, щоб я міг дати відповідь. А я собі зробив копію зразу. От я десь маю, а то тепер знайти не можна. Великий лист, що я закликаю, щоб різати росіян, що я то таке. Ну добре, що вже тоді Сталін помер, бо це вже було після його смерті. Я приїхав в 57-му році до Львова. Тоді вони вже таких не робили цих. Але біди я мав дуже багато. То я мусив відписувати ці писати і то все пояснювати. А що можете А мені... потім мене перепросив, та добре перепросив, я вже і до Горлиць приїжджав, до Донського, ну але що ж, але факт остається фактом. Jak to się stało, że Doński się naszł nazad w Gorlyczach z Ukrainy? Що to було за tym? Ну, ось, видите, він, безперечно, був дуже в тісних зв'язках з органами. Ну і, можливо, вони йому доручили там іти і робити Якась місія. потрібну роботу. Так, А десь він в 60-х роках там знайшовся в Польщі? так. В 60-х роках. Так. Powiedzcie mi troszkę про Лемків з Зимної води і з Рудної. Як вони się tam нашли? Odkąd, з яких сел? Там повстала та Лемковина. Ну, та там найбільше з цих сіл з Ясельського повіту, з Криниці. Ну, переселювали групами, селами, і переселили, і вони, звичайно, що ці люди, що жили ближче міст, що в Криниці, то їх більше тягло в місто. Вони прекрасно знали, що в колгоспі там добра не буде. І тому вони старалися зі всіх зусиль, вони так зуміли один другого притягнути. Приїхала одна родина, друга, потягнули третю, там познайомились вже з управою відповідною, попросили, чи може там десь щось і дали. І таким чином вони згрупувалися в певних місцях, так як в монастириськах згрупувались, тут земна вода. І так, що... І там повстала та капела Лемковина. Так, там. То і я туди. То все фактично почалося із моєї квартири. Я жив тоді там на Глібова вулиці, в центрі, але така полупідвальна квартира. І до мене приходили майже кожний вечір сестри Байко, і Олесневич, і Когут Петро, Когутов, і Кищак Стефан, і Одрехівський. І байки нам співали весь час, і цей журналіст Лемко з Баража, не Семко, а вискочив. Який ми його намовили, і якраз тоді пішла мова, це було з 54-го, десь по 56-й рік, то 2 роки ці сходинки були в нас. Ну і то так в підвалі, то так було
більше сховано від людей, що не це. Ну і ми намовили цього зі Збаража, журналіста, щоб він написав статтю «Створити хор на Львівщині, Лемківський хор». І він написав, і десь там в Київській газеті я десь маю вирізку цю ще створити у Львові Лемківський хор. Ну і так з того почалося. Ми потім ходили, робили ці в зимній воді, сходилися, співали, репетиції робили ці. А потім вже в 60-х роках вже почали нам йти на зустріч управління культури, відділ культури, що дійсно треба створити, і в 69-му році створили цей хор Лемковини. Także nadchodzi 40-й юбілей того року. В цьому році буде 40-річний ювілей. Ну, та й дуже раді були, що створили, а потім почали з цим товариством. Помаленьки. Спочатку це дуже-дуже боязко сприйняло. Ми створили спочатку таке товариство Лемківщина в нас в музеї в Скансені, де я працював там завідувачем науковим відділом. Там був тоді ще Гнатишак професор, і з Лемків, і ще там були, і Масляк професор з Лемків, вже не покійні обидва. І створили ми там товариство Лемківщина. Це було перше, це було десь ще давніше, ще десь в 73-му році це було. І вже організували фестиваль, вже ці оголошення надрукували, а обком потім заборонили жодних цих самовольних лемківських цих не дозволяємо. І так це товариство не закоренилося, аж потім у 88-му році нам вдалося. Добре, буду кінчав, а я хочу ще potwierdzić, ви з 23-го року, з 7-го року, а dokładnie коли сте ще вродили? 22 жовтня. Заздрю до тої книжки метрикальної, ваш знайти, як ще вас тато називав, як ваш дідо називав. Дмитро, там є в цій книжці, що село Дошно, колиска мого дитинства, там є оце. Описане. Описане, так, там знайдете багато. No добре, пане Іване, то того року вам вже 82 роки? 82 роки буде, 22 жовтня. No dajte mi trochę takie podsumowania про ваше життя. Маєте цікаве життя? Життя було цікаве, трудне життя було. Багато вчився, їздив по цих гуртожитках, Криниця, потім Львів, потім то багато. Але я дуже задоволений, що все-таки я в 50-х роках хотів бути істориком, і я таки ним став. Зробив багато. Прожив своє життя досить трудно. Я ніколи не мав грошей. Я ніколи за гроші не працював. Дуже рідко я брав якийсь гонорар, що там. Так що життя було доволі трудним. Але я ним задоволений. Я зробив все, що мав намір. І задоволений, що я відійду з цього життя. Все-таки якийсь слід, скромний слід за собою залишу. Хоч проти мене воювали і обком, і КГБ, і забороняли, і до дисертації не допустили. Але я своє все-таки то, що захотів, я зробив. Жінка вам вже померла, так? Жінка померла. А коли то було? 15 років тому, в 44-му році. У нас котрого року? У нас 37-го, 10 років було. Ще не повних 10 років, 9,5, але так по датам 10 років. Я з 27-го, вона з 37-го. Вона теж з Лемківщини була і з Полян коло Дуклі. Ага. Звітом, що Арда. Пише про то, так. А діти сте мали? Одну дочку, вона зараз в Італії. Обіцяє приїхати після Нового року, бо я вже маю тут на квартирі студентку з медколеджу. Вона то мені і їсти возить з дому там, і варить мені. А як się ваша дочка nazywa? Оксана. I ona za mężem jest tam w Italii? Вона
муж її тут. Ну, він поганенький взагалі досить. Я не можу до нього привикнути взагалі. І не зустрічаю з ним. Дуже п'яниця такий недобрий. То вона мені приїжджала, як я захворів, і вона випадково приїхала, вона не знала, що я на інфаркт захворів. А якраз тоді приїхала, коли мене завезли в лікарню. Ой, То дуже інфаркт ви поранений. мали tamtого року, правда? Так, Рік так. тому, в дорозі до церкви. Так, 22 червня то напало на мене. О, і... Я вtedy сам раз був в церкві, як Ага. почали люди повідати, чи ти чуєш, що się stało. Że jakby ktoś nie jechał autem do cerkwi, to was by już tu nie było. Так, бо мені сказав лікар, що все, що такий був раптовий такий галопуючий інфаркт, бо я хотів, щоб мене додому завезла машина. А там, я думаю, везу швидку допомогу. Ну, але якась жінка підійшла. Ой, Боже, аж плакати хочеться. Підійшла жінка і каже, дивіться, в нього вже губи сині, тільки до лікарні. І привезли мене там зразу, всі уколи, то все. Потім мені лікар казав через пару днів, що як був би, я поїхав додому тому. A do której lікарні was wzięli? До обласної, там до медінституту, обласна лікарня. A де вона є, на якій вулиці? Вона є, ну де медінститут? Як Личаківська вулиця і направо трохи. Скрутити і там оце є ця велика лікарня медінституту. To jakaś parkowa, czy jak tam вулиця? Я Я не забув. знаю, як вони тепер ці вулиці називають. Я не знаю, я тільки знаю Лисенка і щось таке друге. Лисенка тут ближче. Наліво, Це, ага. це, так. Ну Але нічого. близько від церкви. Та якраз дуже добре, що це було недалеко від церкви, і лікарня недалеко. З'їхали вниз і наліво, і от вже вам і лікарня. Дуже вам дякую за розмову. Та прошу, Я думав, що тільки- це ще сподобає другим, котрі будуть оглядати цей фільм. Тільки що я якби щось підготував, що таке, що сказати, щоб це було трохи більше логічно, більше зв'язано, а то так, знаєте, Ну, кажуть, що переважно такі спонтанічні розмови są найліпші. буває дуже вдалі деколи. Ну та добре, та й вам дякую, що прийшли до мене, відвідали. Дуже мені приємно. Все-таки, коли прийде хтось з земляків, Ну добре, будьте хочу між... ще до Польщі поїхати, десь Так. в вересні місяці поїдуть. Може підете до Горлич на свято Максима Не знаю, Сандовича? Я їду до Бочка, там будуть посвячувати, а Бочку недалеко від Риманової, А, від Дошна. з тут вже козаком. поїдемо до своїх сил. З паном Козаком, так? Так, з паном Козаком. Да, він дуже... Йому то Бошко дуже близьке Так, серце. так. Так. Вчора Я ми- вже з ним раз був в Бочку, як там хрест посвячували. А, то Феча Гоч теж там буде, напевно, він шторик приходить. Ну, ніч, дякую вам за розмову і до побачення в неділю в церкві, в Гаю. Так, буду, прийду до церкви. Ви будете, так? Так, буду, бо буде вистава Різьба. Різьба мені так само близька, так що хочу награти Андрія Сухарського. А це-